У Каннах сьогодні розпочинається 72-й кінофестиваль. За золоту пальмову гілку боротимуться майже 20 кінострічок з 13 країн. Україну цьогоріч представляють два фільми. Робота Декеля Беренсона «Анна» та повнометражний фільм «Додому» кримськотатарського режисера Нарімана Алієва. Більше дивіться далі. Цьогоріч у Каннах Україну представлятимуть два фільми. В програмі «Особливий погляд» стрічка «Додому» режисера Нарімана Алієва. Він каже, над фільмом команда працювала понад 3 роки. Ця історія про кримського татарина Мустафу, якого сини поїхали до Києва після анексії Криму. Через деякий час старший з синів загинув. І Мустафа прибуває до Києва, щоб забрати молодшого сина додому, а старшого поховати на батьківщині за мусульманськими традиціями. За словами режисера, прем'єра стрічки в Україні запланована на осінь. Додає, це перший його фільм, який бере участь у конкурсній програмі Каннського фестивалю. Для нас було якось облегчення, тому що наші праці були не дарма. І Каннський фестиваль – це дуже гарний крок для того, щоб наш фільм мав можливість реалізуватися наповну. До номінації «Короткометражний фільм» потрапила українсько-британська короткометражка «Анна» ізраїльського режисера Декеля Беренсона. Стрічка розповідає про матір-одиначку, яка живе на Донбасі, каже співпродюсер Віталій Шереметьєв. Історія у фільмі відбувається на сході України, охопленому війною, і мати-одиначка середнього віку, почувши рекламу по радіо, вирішує взяти участь в організованому, скажімо так, вечорі або зустрічі з іноземцями, які шукають кохання. Що з цього вийшло, власне, і є тим, що відбувається у фільмі. Окрім показу фільмів, на фестивалі працюватиме міжнародний кіноринок. Українська кіноіндустрія буде представлена в національному павільйоні, де інформуватимуть про наші стрічки. Оформили павільйон за мотивами робіт Марії Примаченко.